Не уряд професіоналів, який рекламують, який повторно намагаються нам нав'язати всій країні. Насправді ніколи професіоналом урядом професіоналів не був для початку. Порушення будь-яких законів Конституції немає програми дій уряду. Ми його не бачили і ми його не побачимо. Не було звіту уряду. І взагалі, якщо Янукович хотів влаштовувати ніби демократію показову, то не було жодного змісту звільняти Азарова для того, щоб його призначити знову. Зрозуміло, що Азаров зі своїм урядом, який склад його би не був, це є своєрідний Цапфіт Бувайло. Ті, хто не потраплять до цього уряду, наприклад, як Тігіпко, вони будуть цапами від Бувайлами в парламенті. Ми бачили у цій ролі пана Сергія Тігіпка буквально на останньому пленарному засіданні. І, звичайно, якщо говорити про так званий уряд професіоналів, то треба говорити про кризу. Пан Олійник у цій студії, пам'ятаю, після виборів говорив, що треба об'єднуватися, бо в країні криза. Риторика абсолютно змінилася у партії регіонів після виборів, бо до виборів ми знаємо, що нам говорили, що руїну подолано, стабільність досягнено. Потім почали говорити про кризу. Криза справді в Україні є. Криза реформ, є обвал ВВП, є проблема із гривнею, є проблема із ростом доходів громадян. Абсолютно проблема із дефіцитом бюджету і пенсійного фонду. І все це завдяки уряду професіоналів Азарова. Власне кажучи, тому цілком згоден з паном Андрієм, цей уряд призначається президентом Януковичем і несе всю відповідальність саме президентом.